И что ты от нас пішла? Залишила нас. Ми з батьком якось ті сироти тепер. Той день я Танюшу побачила, як вона виходила, як вона поїла, як накрасилась, як оділа нове плаття. Потім ми то сидимо і взрив. Сирена, потім бах і взрив. Я вийшла, людей питаю, де взрив. Хтось сказав, на дарма ще я так уже йду. А потім хлопець на велосипеді їхав і каже, М100. Я на місці бігла, не знаю, я не могла добігти.